Цигарки обмінювали на цукерки та ще й вимірювали тиск. Студенти Прилуцького медичного училища розгорнули у центрі міста справжній медичний пункт. Мета акції – вкотре нагадати прилучанам про сумні наслідки паління. День обрали не випадково, адже саме 31 травня оголошено Всесвітнім днем боротьби із тютюнопалінням. У нас сьогодні проходить акція «Змінюємо цигарку на цукерку». Соціальна акція до дня боротьби з курінням. Вилучені таким чином у людей цигарки студенти обіцяють утилізувати. Цукерки мають вкотре довести, що є чудова альтернатива шкідливим звичкам. Як люди реагують? Чи часто підходять? Не дуже часто, але добре реагують, допомагають, змінюють усе. Розказують про своє життя, чому вони почали курити і чому це з ними відбувається. Поруч кожен бажаючий може безкоштовно виміряти свій тиск. І студентам практика, і населенню інформація про власне здоров'я. Виміряємо тиск, вимінюємо цукерки на цигарки. Хочемо, щоб люди навколо дбали про своє здоров'я. Виміряти тиск просто неба найчастіше воліють люди пенсійного віку, діляться студенти. Це вже не перша акція медичного училища подібного характеру, тому прилучани є активними учасниками процесу. Люди похилого віку здебільшого, а так і молоді теж. Підходять, реагують взагалі? Так, їм якби подобається, всі тільки за. Ну, я знаю, що ви вже неодноразово так виходили і перевіряли тиск людям. Це у вас такі постійні акції? Ні, це в нас не перше. Наше училище доволі багато разів бере участь у цьому, тому якби все так добре виходить. Солідарні зі студентами і прилучани. Коли ще з'явиться можливість перевірити своє здоров'я? Молодці, спасіба вам, що вони такі оце заботливі про таких нас стариків. А у вас проблеми з тиском є, так? Є. У мене стрибає. То може бути за 200, то може упасти 120. Ну, як 120, мене скоро забирає. І це ви підійшли перевірити, так? Ні, це я йшла мені, он молода людина каже. Давайте провіримо, давайте. До акції студенти підготувалися ретельно. Заздалегідь подбали про інформаційну складову. Зокрема, майбутні ескулапи проводили з перехожими пізнавальні бесіди про шкоду тютюнопаління. Дізнатися про шкідливі звички можна було зі спеціальних научних матеріалів, що знаходилися в центрі Прилук.